Друзі, не забувайте, що на сайті «Кинемо курити разом» проходить акція. Хто купить книжку «Кинемо курити разом» з 15 квітня по 1 червня 2023 року, автоматично приймає участь в розіграші золотих зливків, срібних зливків і багато інших цікавих призів. Тому, друзі, купляйте книгу онлайн, кидайте палити. Пам'ятайте, що таке жити без цигарок. І живіть новим, щасливим життям без залежності. Проживіть на 10-20 років довше. Побачте своїх дітей і внуків. Кидайте палити. Ваш Олексій Коваль. Кинемо курити разом.